Чи є це чисто? Як нас будуть дивитися? Є чисто. Є чисто. За мене 3,5 тисячі людей проголосували. Ти тільки що говориш, ти тільки що члени комісії вкладали в лице. Ми зараз таке все бачимо. За те, що я сказав, що ти чув. Треба поважати людей. За те, що ти кажеш, ніхто не вважає. За те, що треба поважати людей, як сказав. Хлопці, не припиніть, ми зараз так розсобачимо. Розсобачимо. Пишіть, будь ласка, це. Ми не рікуємо. Так, інвалід замовив. Слухай. Хочу подякувати всім, тому що проти і об'єднання однієї сили. Але питання в тому, зараз голова і склад повинні вирішити, щоб не було або голосувати за якусь пропозицію, або прийняти пропозицію, яка є спірною. Ну що, айтішники зібралися? Ну це вони не розуміємо. Чистота, хлопець заводить, що він зміг би зробити такі накрутки. І це таке інше. Якісь там голосування до голосування. Питання в тому, є цифри або не цифри, а є список, за яким хлопці обрали. Ну дуже добре. Питання в тому, чи є це чисто, як це сприйме спільнота, як це буде сприйнято. Нормально. Давайте пропозицію, головуючу. Приймаємо, не приймаємо, перебираємо і таке інше. Питання саме... Питання на голосування якраз будуть поставлені після зараз останнього виступаючого, останній виступаючий. Так, хватить виступаючих, давайте приймати рішення. Так, хвилинку уваги всім. Олександр Маматов, я хочу із цієї спільноти чоловіків привітати наших чарівних жінок з наступаючим 8 березня. По суті, ми будемо... Шановчати, по суті, ми можемо зараз сперечатися, скільки... 23 февраля привітає чоловіків, жінок. Що ви перед? Все сказав? Звісно. Дякую. У мене є пропозиція, щоб припинити цей бардак, тому що все одно це буде продовжуватися. Пропозиція. Всі, хто знаходиться в цьому залі, не перебивайте. Перебивайте, не перебивайте. Моє питання. Я пропоную всі, хто знаходиться в цьому залі, прийняти членами громадської ради, і хто більш від них засідань буде відсутнім, виключити. Дякую. Ставимо постанову для чистих, і максимальна кількість громадської ради – 35 осіб. Дякую. Доброго дня усім, друзі. Мене звати Гайдаменчук Павло, номер 131 у списку кандидатів. І в мене є така невелика репліка і звернення до всіх, до голови, до секретаря установчих зборів, до голови лічильної комісії і до членів лічильної комісії, що ми трошки плутаємося в поняттях і не розуміємо, що відбувається. Ви не розумієте, що відбувається. Зокрема, голова ліквідаційної комісії на сьогоднішній момент конкретно відверто саботує. Діє не відповідно до тих повноважень, які їй надані. І я хочу ще прояснити, щоб всі почули це, хочу прояснити, що на попередніх зборах, коли ми оголошували перерву, більше 140 чоловік проголосувало за те, щоб використати дану систему. Сьогодні голова ліквідаційної комісії, яка обирається... Прошу зафіксувати більше на полі. Другий раз, пане... Голова Голова лічильної комісії, я вибачаюсь, дати. Голова лічильної комісії саботує ситуацію, яка є. І вона не розуміє одного, що вона так само затверджена 140 з лишнім членами установчих зборів, там чи меншу кількістю, на цю посаду. Розумієте, і ви сьогодні саботуєте установчі збори. Не саботує, що ти там розказуєш. Хто саботує? Як не саботує? Саботує. Я вам пояснюю, Я вам пояснюю ще раз. Я вам ще раз пояснюю. Ще раз пояснюю. Для тих, хто у підводному човні. Для тих, хто у підводному човні, пояснюю. По повноваженням і по процедурі. Після того, як відбувається електронне голосування, за яке ми з вами проголосували на попередніх зборах, після того, лічильна комісія має оприлюднити, не давати висновки, чи вони, чи ми оцінюємо, чи ми розцінюємо, що це правильно, чи це неправильно. Вони мають право оприлюднити. Якщо в них є якісь підозри, вони мають звернутися до Міністерства у справ ветеранів і до поліції для того, щоб виявити дані факти.
для тих, хто у підводному човні, повторюю ще раз, саботує. Не саботує! Добре, дякую. Одне питання. Доброго дня всім присутнім. У мене питання до організатора. Я Войцеховський Василь, чесне українське село. Таке запитання. Багато односельчан і багато людей з села не змогли проголосувати. Це проблема голосування? Сюди повернісь! Я до організатора. Це проблема голосування? Чи проблема в комусь другому? І ще одне запитання. Я надав всі документи, які потребувалися. У мене не було не виставлено ні фотографії, ні ніякої інформації. Дякую. Як прізвище ваше? Войцеховський. Давайте почнемо з фотографії. Ви фотографію в електронний кабінет завантажували? Тоді зверніться до мене після зборів, ми просто розберемо ситуацію. По селам, дивіться. Система захисту, система голосування, вона багаторівнева. На неї немає одного відповіді, то так або інакше. Вона багаторівнева. Один з параметрів захисту – це кількість голосувань за однією IP-адреси. Для того, щоб не можна було з кучою сімок з одного комп'ютера голосувати. В селах об'єктивно багато людей просто ходять до одної хати, до одного комп'ютера, 30 людей, і голосують з одного комп'ютера. Система це сприймає, власне, як неадекватну поведінку. І цим людям, і там чітко, вона чітко повідомляє, що вам за рахування вашого голосу відмовлено, скільки йде багато голосів саме з цього комп'ютера. Розумієте? Це якраз приклад одного з рівня захисту. Воно що? Воно вирішується дуже просто. Достатньо було почати голосувати зі смартфону, кожного смартфона своя IP-адреса. І вони би змогли проголосувати. Можна буде потім вичислити, чи з одного 300 голосів? Звичайно, звичайно. Всім доброго дня, слава Україні! Не сваріться, хлопці. У мене питання номер 34, Українська військова організація «Спас-23». У мене питання, по-перше, ствердження. Я за звичайним правом рахую, що лічильна комісія затверджує результати голосування. Якщо вони затверджені, то є протокол затвердження. Якщо вони не затверджені, то ми почули протокол. Це моє ставлення для того, щоб була зрозуміла позиція. Ситуація полягає... Секунду, дякую за адвокатство. Ситуація полягає в тому, що зразу з початку голосування з'явився список, де я стояв за пані Волянською, якщо пам'ятаєте. Да. Стояв за списком. Я відмовився зразу від каруселі і попередив своїх товаришів, що карусель в умовах моєго сприйняття демократії неможливо. І це питання дуже принципово особисто для мене. Тому в мене питання до представника міністерства. Скажіть, будь ласка, ви з цими списками стикалися, ви бачили список, перший з'явився, і там було моє прізвище, я підняв питання і звернувся до Національної асамблеї, звернувся до інтернет-користувачів і зробив інтерв'ю на телебачення, сказав, що каруселі, які застосовуються в усіх абсолютно міністерствах, це не явище для дійсних патріотів. Не явище. Бо всі міністерства прийшли через ці каруселі. Я розумію підтримку. Це бойова підтримка, там, підтримка там, спортивна. Але мова йде про те, що сам принцип грязними руками робити хліб, я рахую, що це не дуже добре. Тому, якщо ви знаєте, що є такий список, то не буде це підставою знову перейти на іншу форму голосування. І я дуже підтримую ідею людини. Сьогодні ми сучасні люди, да, ми сучасні люди, ми можемо безпосередньо приймати формат електронного голосування і постійно приймати участь в діяльності міністерства. Може бути обраний склад, але ті, хто виявився і відкрито дав свої дані і показав, і є активістом, не рахується зі своїм часом, він може приймати участь у роботі міністерства через електронну систему голосування. Тобто питання винесла громадська рада, зібрали критичну масу рішення форуму і зрозуміло, іде це питання чи не йде. Бо щоб не складалося враженням патріотів і ветеранів, секундочку, що це робиться, дякую, що це робиться винятково чи дефолту міністерства. Дякую. Добре, дякую. Це було останнє питання.
я перепрошую, у нас було поставлено питання. Я думаю, міністерство якраз може проносувати одну з платформ, яка вже працює по обговоренню. Значить, дивіться, ставлення міністерства і загалом мене як очільника однієї з громадських організацій, яка працює в сфері з ветеранами. Таке. Значить, однозначно міністерство було за електронне голосування. Чому? Тому що в Україні існує велика кількість очільників, представників громадськості, які досить давно і до створення міністерства власне виконували функції Міністерства у справах ветеранів. І перевагою електронного голосування, на нашу думку, була власне підтримка тих людей, для кого ці представники громадських організацій працюють. Чи то ветерани, чи то родини загиблих, родини ветеранів і інші категорії, якими опікується Міністерство у справах ветеранів. Тому, на думку міністерства, власне електронне голосування, яке показало, що за цих людей проголосувало понад 21 тисяча осіб, говорить про правильність такого вибору. Міністерство з першого дня свого створення задекларувало своє бачення своєї діяльності за активної участі громадськості. Ви знаєте, що було створено Раду ветеранів, туди увійшли делегати від всіх областей. На сьогоднішній день створено раду, експертну раду з психосоціальної адаптації, куди увійшли психологи, психотерапевти, представники громадських організацій, які займаються напрямком психосоціальної адаптації. На сьогоднішній день створено робочу групу, яка займається напрацюваннями законопроекту стосовно родин загиблих і підтримки, і так далі, тому подібне. Тобто ми відкриті однозначно. Тому ми за електронне голосування, за підтримку людей. Списку я не бачила. Від власне від себе скажу, що з більшості тих, хто був, я була в складі ініціативної групи, яка займалася оформленням документів кандидатів до громадської ради, мені достатньо багато там знайомих облич і тих людей, з ким ми працювали в регіонах і хто активно займається ветеранською тематикою. Дякую. Тоді останній виступ. Євген Потов, Спілка Жасерів України. Ну ось, Лупаков. Якраз по суті. Хочу сказати, казали, що тут фальсифікація. От приклад вам. Я ще раз повторю прізвище. Лупаков. А там що написано? Ви це самі заповняли. Хто? Ось прийшло мені. Та ні, це вже результат голосування, друг мій, а прізвище інше. Чому? І таких випадків. Як? Ось. Моє прізвище Лупаков, а тут зовсім інше прізвище. Проголосували за. За кого? За інше прізвище. Це один з випадків, який прийшов сюди. То, що не могли доголосуватися, то само собою. А це один з тих випадків. І ще раз дивіться. Це різне прізвище. За кого проголосували? Такого прізвища в списку там немає. А відповідь прийшла, що проголосували. Ну, тут в залі всі кандидати, всі подавали документи. Всі ж пам'ятають, як заповнювалася реєстраційна форма і ким вона заповнювалася? Особисто! І ще раз повторюю, оце все забито. Оце відповідь прийшла. Проголосували за інше прізвище. Як воно могло попасти в цю систему? Інше прізвище. А ви контролюєте? Так от я ж контролюю, то ви кажу, що голосували за мене, а прізвище прийшло зовсім інше. І не при... Відповідь прийшла. То хто? Я маю контролювати? Члену спілки, який прислав мені цього листа. От я вам показав. Картинка з прізвищем, що проголосовано за іншу людину. А таких відповідей було багато. Так. Так. Я думаю, для тих, хто голосував, пам'ятає, що приходить на електронну пошту перелік номерів, за які проголосували, а не картинок. А тепер... Дякуємо! Ці питання поставлені. Я думаю, ми зараз надамо слово представник нашому секретарю, яка мужньо фіксувала всі запитання, всі відповіді, і будемо безпосередньо переходити до прийняття рішень, тому що на установчих зборах нам треба
потрібно все ж таки визначитися. Віталій, дякую. Якщо дозволите, я не буду підіймати з місця. Висадите і я посижу. Друзі, повага, повага. Ти бачиш зараз, що перебиваєш, не дуже велика повага. Дякую. 2 секунди, якщо можна, без перебивання. Я вас мужньо слухала. Друзі, ви знаєте, я коротко скажу одне. Зараз навіть не стоїть питання, якщо навіть щось зміниться колись і якось, я в громадську раду принципово не піду. Це моє принципове рішення. Я скажу чому. Дякую за аплодисменти, але не потрібно. Тут, чесно, мало за що аплодувати. Тут сумно. А знаєте, чому сумно, хлопці? По тій цій причині, що з 2014 року, хтось воював, хтось загинув, хтось страждав і так далі, тому подібне. Я з 14-го року не воювала, я не їздила на схід України, але я адресно хлопцям на передову помагала від свого підприємства. І що роблю до цих пір? Я не треба мене, попрошу, там, молодець, не молодець, давайте це відкину. Чому я це робила, хлопці, і так багато в Україні, чому так робила? Тому що я особисто, як цивільна, перед вами відчуваю свій особистий борг. Тому що ви на сході ризикували своїм життям молоді, дорослі, художники, співаки, які не були військовими. Ви ризикували своїм життям. Ви приходили покалічені. І я маю борг перед вами. Чим можу, тим допомагаю і те роблю в своєму Тернополі. Але взамін є якась ідея. Ідея того, що я вас бачила завжди, що це такий собі міфічний герой, який там стоїть і стримує ворога. І ви для мене до цих пір такі і залишаєтесь. Для цивільної людини. І якщо ви з цього насміхаєтесь, хлопці, то ви знаєте, я просто-напросто скажу, що я жалію, що я з 14-го року так, можливо, до когось ставила. Я вас прошу, просто не їхідничати, не посміхатися криво. Я говорю те, що мене наболіло. І мені вже громадська рада, і міністерство, мені байдуже. Я вам зараз просто це говорю. Тому що 2 години я чую від вас, як ви один одного поливаєте такими словами. Ви так поводитесь, ви так один одного, якась така, як, знаєте, як звір'йо. Хлопці, я розумію все. В когось своє бачення. Хтось прийшов по одному, хтось іде по іншому. Але, будь ласка, в цьому залі, в камерах є люди, які йдуть трансляції, які вас люблять. Я вам клянусь, що люблять і поважають. Ні одне крісло, ні одна посада, ні одна гривня не вартує, щоб цим пожертвувати. Війна йшла. Війна йде і буде йти. І підтримка, і допомога вам, наша всіх, буде потрібна. Я вам бажаю успіху від себе. 35 кандидатів, які пройшли. Неважливо вже, якими методами, чому і як. Я завжди говорила і говорю. Переможців не судять. І це правильно. Але хлопці від себе особисто скажуть, від цивільних. Головне – методи, як ти став переможцем. Якщо це законно і правильно, молодці, у вас совість чиста. Ви достойні, вперед, і я з Тернополя, як голова спілки АТО Галичини, перепрошую, громадської організації АТО Галичини, я буду до вас звертатись, я буду вам пропонувати, і я буду також вас просити, щоб ви допомагали Тернопіль чи іншим областям. Бо там ми гребемося самі. З медициною, з інвалідами, ким ніхто не допомагає, з реабілітацією, з землями, з будівництвом, з житлом. Значить, ваша задача – нам допомагати. Тому пойміть ту відповідальність, яку ви на сьогоднішній день берете. Але, хлопці, я зараз не буду спалювати. Праві, неправі, докази є, доказів нема. Чесно, мені вже байдуже. Мені вже плювати. Яким чином ви досягли своєї промови, і що взагалі відбулося? Все вже, це вже немає. Але скажу просто одне, що якщо були порушення, це чисто совість перед собою, і як знаєте, мужик має давати слово, так само ви, хлопці, маєте давати слово. Але якщо десь були факти, десь були порушення,
про що зараз говорять, і дійсно були заминки в голосуванні. Не приходили смс. Почекайте. Так, це технічні. Технічні якісь неполадки. Сервер, можливо, не витримав. Ще чогось. Не забезпечено, можливо, було десь достойно і правильно. Так, це наше спільне недопрацювання. А я скажу, де недопрацювання. Тому що на етапі, коли ініціативна група, я зараз нічого не оспарюю, будь ласка, тому давайте будемо коректні. Я не ставлю зараз питання. На етапі, коли ініціативна група приймала рішення відкритого рейтингового інтернет-голосування, ви мали передбачити те, що може бути перегруз серверів, можуть бути не приходити коди, може бути збої в системі операторів, а не постійні. У нас оператори так працюють. І час тоді ліміт ставити. Не 15 хвилин. Бачити оперативно, збільшувати. І плюс, були години, коли не могли хлопці проголосувати. У мене друзі, удачники з передової, чуть на дерева не лізли, бо ми знаємо, що там що, зв'язок не завжди є. Правда? Правда. Вони шукали варіанти голосувати. І вони по півдня не могли проголосувати. Це факт. Я зараз не успарю, хлопці, я вам нічого не говорю. Я просто... Ну, я вас слухала, ваші матюки півгодини. Дозвольте ще. Все, я завершу. Добре. Були перебої, неліцензовані. Діма, я вже вивчила, як вас звати. Дмитро, будь ласка, одну секундочку. І я думаю, що ми вже будемо рухатися далі. Були перебої, не приходили вчасно смс. А я скажу одне, що з другої години вже останнього дня, коли до третьої голосування, то взагалі ні один голос я отримала, хочете в лічку, я вам покажу, скільки повідомлено, що ніхто не міг віддати голоса. І не питання тільки за мене, і за інших кандидатів. За всіх. За всіх, і за вас, і за нас, і за всіх. Тому я їх не звинувачую нічого. Я скажу навіщо. Тому що система спрацювала на не ідеально. Ідеальних систем так не буває. Але треба було захистити все так, щоб ми, якщо ви вже йдете на ці голосування, можливо, це питання до міністерства, ви мали все протестувати так, щоб не виникло запитання до відкритого і до правильного голосування. Тому що багато людей, так, завжди буде задоволені люди і незадоволені, але має бути істина і перемога має бути досягнута правильним шляхом. Тому моє особисте, ну таке як резюме, скажімо так, вибачте, що мене так довго слухали, наболіло. Я скажу одне, рейтингове це голосування я не оспорю, але я скажу свою думку. Воно не ідеальне, і воно, на мою думку, я не оспорю хлопців як переможців, а сама система недолуга. І тим паче, коли міністерство, як офіційне вже буде структура, представляти вас, ветеранів, не мене, а вас, ветеранів, воно має нести відповідальність за кожен цей голос, який не зміг проголосувати. Коли збой, коли не ліцензоване, коли нема системи захисту. Хлопці, ви себе захищаєте, ви праві, ви переможці, крапка. Но вони спрацювали неправильно. І це моя позиція. Я не до вас, пані, особисто. Я говорю до структури, яку ви представляєте. Тому що вони мали, ваша структура, якщо це є офіційне, це те, що ветерани дивляться, мало бути зроблено, все ідеально захищено. Бо ви перед ними будете відповідати. Тому вибачте, що я це сказала, але я вас прошу, поважайте, ви є атовці. Поважайте і просто не вийти до них. Протягуйте руку, можливо, дискусії. Будь ласка. Все, вибачте, можливо, зайняла ваш час. Дякую, величезно. Я дайте мені коментар сказати, як представнику. Я єдине хочу нагадати, що в самому виступі зазначили, що там гроші, копійка і так далі. Я як представник міністерства хочу нагадати, що громадська рада – це консультативно-дорадчий орган, який працює на безкоштовній основі, який здійснює демократичний цивільний контроль, ні про які кошти, оплату, мова не йде. Ви просто в своєму виступі сказали. Де я в своєму виступі? Покажіть. Не перебувайте, будь ласка. Оплата їм? Так, ви сказали, що ніхто боротись за копійку, гроші не буде. Немає тут ніякої копійки, грошей.
Це суто робота за власною ініціативою на громадських засадах. Міністерство у справах ветеранів зацікавлене в ефективній роботі громадської ради, тому що ми новостворене міністерство, яке створювали знизу догори, покликане розбудовувати і взагалі розробляти державну політику в сфері ветеранів, якої немає до сьогоднішнього дня. І я вважаю, що навіть з огляду на те, що вже досить довгий час в міністерстві працює лише одна людина, міністр, але за допомогою громадськості, за допомогою ветеранських організацій нам вдається робити достатньо багато. Тому ми і надалі сподіваємось на конструктивну і плідну співпрацю. Дякую вам за час. Дякуємо. Я хочу подякувати пані Ружені і пані Оксані за те, що ми повернулися в конструктивне русло. Ну, так, виникають питання до ініціативної групи. Так, я думаю, в чомусь ми дійсно не допрацювали, але представники ініціативної групи, вони взяли на себе обов'язок і завдання зробити так, щоб формування громадської ради відбувалось не за стандартним принципом, як в інших міністерствах, коли просто невелика група організацій між собою збирається і голосує. І про це голосування дізнаються через їх. А зробити так, щоб на установчих зборах зібралися представники 146 організацій, і за кожного з них громадяни могли проголосувати і обрати того, кому вони довіряють. Тому я вважаю, що це не даремно. Дякую. Зараз секундочку. Також давайте рухатись далі. І у нас стоїть фактично декілька питань для того, щоб все ж таки підійти до кінця установчих зборів. Пане голово, я попросила ремарку. Коротко. Звичайно. Шановні друзі, я дуже коротко. Скажу від себе, не як від голови комісії, я просто висловлю свою власну особисту думку. Багато разів звучить зараз слово громадяни, голоси. Я закликаю вас іще раз. Тобто ви, хлопці, які вважають себе вже власне в цій громадській раді, уявляєте собі, що за вас голосувало 10, 20, 30 тисяч просто дітей. І ви називаєте це легітимними голосами. Вибачте, тоді ми просто повинні визначитися повинні терміна. Дуже дякую, я вас не перебиваю. Дякую. Фактично, питання стоїть наступним чином. Чи лічильна комісія здатна порахувати кількість голосів і оголосити по списку рейтинговому? Якщо лічильна комісія здатна це зробити, питання до всіх членів лічильної комісії, то вони це оголошують. Якщо ця лічильна комісія не здатна порахувати голоси, то є пропозиція обрати лічильну комісію, яка технічно здатна порахувати голоси і оголосити відповідно до протоколу, хто набрав яку кількість голосів. Питання до представників лічильної комісії. Я озвучив декілька варіантів. Моє питання до всіх представників лічильної комісії. Чи можуть вони оголосити під рахунок голосів відповідно до відкритого протоколу? Я відмовляю. Я можу все сказати, я можу оголосити, я разом під рахунок, я відправляв голові комісії на e-mail, можу показати. Це треба, щоб голова оголосила. Добре. А голова лічильної комісії ви можете? Це голова мене. Я ще раз наголошую, я не розумію, що тут у вас відбувається. Ні, я розумію, що тут відбувається. Це у вас щось відбувається! Це у вас щось відбувається! Не вибачайте! Повторюю ще раз. Протокол було озвучено. На засіданні лічильної комісії були присутні 12 членів лічильної комісії. Все зафіксовано. Підписи під протоколом стоять. Тобто, якщо зараз щось озвучується кимось одним, я вважаю, що це невірно. Тому що засідання лічильної комісії було. І рішення ми винесли. Дякую. Давайте
запитання до голови. Я правильно зрозуміла? Ви відмовляєте слідчинною комісією нести відповідальність за те, що ви не могли нормально проконтролювати, і ви не підтверджуєте те, що було оголошено міністерством, представником міністерства. Я правильно розумію? Ви не підтримуєте це. Ми це не підтримуємо. Ми винесли, у нас було засідання, ми винесли рішення, озвучили сьогодні на зборах. Дякую. Переводивши це все, що вже нормальне русло, я скажу, що вони не хочуть, я їх як секретар, не просто секретар, просто як людина, підтримую, тому що я би теж не хотіла нести відповідальність за те, що ми розуміємо, що було багато помилок і багато незрозумілого. І тому вони несуть за це відповідальність і позору вони на себе брати не хочуть. Правильно? Все правильно розумієте, і рахувати, я хочу рахувати, і так само ці члени лічильної комісії хочуть голосувати, рахувати реальні голоси, а не цифри, літери, ще щось на екрані. Кінці до кінців, дякую. Лічильна комісія безпосередньо на початку запропонувала, і було питання, чи здатні вони порахувати відповідно технічно. А ви тому питання. Тому питання, якщо лічильна комісія не може підрахувати, пропонується обрати склад лічильної комісії, який здатен порахувати протокол і озвучити безпосередньо на зборах рейтинг. Мають бути озвучені результати голосування. Я прошу сісти на свої місця. Я попрошу не перебувати, так? У нас є представник лічильної комісії, який проводить перерахунок. Якщо є ще люди, які готові підрахувати і озвучити кількість голосів, відповідно, прошу вийти, і ми проголосуємо за склад лічильної комісії, який здатен порахувати голоси. Так як же є комісія? Це ж порушення протоколу. Так, безпосередньо. Є люди готові провести підрахунок голосів. Що по протоколу. Що говорить закон? Я попрошу. Я попрошу не перебувати. Я попрошу Євгена. Добре. Хтось ще займався підрахунком голосів кандидатів. Можливо, незалежно аналізував дані, займався підрахунком. Можете вийти, будь ласка. Я вам даю візитку. А що це буде? Якщо лічильна комісія не може поставити. Шановні делегати, у мене дуже болить серце за те, що відбувається в залі. Здається таке враження, що спеціально зриваються установчі збори і блокується робота Міністерства ветеранів. Скажіть, будь ласка, для чого це робиться певними особами? Для того, щоб розколоти ветеранський рух? Для того, щоб стикнути лбами хороших і поганих? Схаменіться, будь ласка. Оці синенькі мандати делегатів – це перші мандати зрадників України. Тому що міністерство повинно працювати, громадська рада повинна працювати. А те, що робить лічильна комісія, яка повинна доповісти результати, а не робити свої висновки, не будучи спеціалістами, це просто саботаж. Дякую, вибачте. Ми не голосуємо, Прошу. Ви
ми не голосуємо, ми озвучуємо результати. Нам не треба кворум, щоб голосувати. Ми не виносимо питання, це озвучка результату. Я попрошу представника лічильної комісії, чи дані комісії, чи дані комісії, за те, що вам...